В який момент ти зрозумів, що лобі X іде допомагати війську? Як прийшла ця ідея? Це був якийсь запит чи внутрішнє бачення? Це було в червні 22-го року. Я на той момент служив в добровольчому батальйоні «Правий сектор», і це вже було на той момент, мені здавалось, не суперефективна моя задача була займатися забезпеченням. Пройшов курси оператора дрона. Хотів йти в групу ССО, з якою познайомився в Ірпіні на евакуації. Думав, що це буде найкращою роботою на перемогу. Потім ряд було подій, загинув комар душний, було ряд розмов стосовно того, що робити. І там був конкретний приклад мого кума, який служив, він разом зі мною мобілізувався на другий день вторгнення в штабі управління окремого батальйону Львівської штурмової бригади. А він перед цим був Уляний Супрун в команді, будував реформу охорони здоров'я. І він там, за 3 місяці в тому батальйоні теж купу реформ зробив, оборонну спроможність батальйону посилив суттєво. І коротше, воно все так наклалося одне на одне, і я зрозумів, що, мабуть, найкраще, що я можу робити, це, зокрема, вирішувати кадрові питання, щоб посилювати людьми саме Збройні сили. І також ми почали це робити в червні 22 року. Воно якось так органічно, але за сукупністю обставин це ініціювалося, бо реально роздоріжжя було оператором дрона ССО або це. Коли ви починали, скільки у вас було перших кандидатів? Чи Треба дивитись, там динаміка суттєво зросла після підписання угоди з міністерством. Про це написали там всі медіа в країні. Вони через пару місяців запустили першу рекламу на телемарафоні, рекордингову, тобто до цього взагалі таких не було. Потім весь наступний рік займалися зміною нормативки, щоб не було жодних ризиків у людини потрапити на обраний підрозділ на обрану посаду. Оці всі там було кілька ітерацій цих змін нормативних, і після остаточних змін на рівні уряду ще там динаміка пішла вгору, а потім ще динаміка пішла вгору, коли зробили інтеграцію з Резерв Плюс із Дією. Резерв Плюс суттєво збільшив кількість добровольців. Друзі, у нас сьогодні ювілейний подкаст, і вирішив я його провести з моїм земляком, людиною з міста Хрустальне. Ви зараз пішли гуглити, де це знаходиться, а я дуже хорошо знаю це місто, і я хочу представити вам дуже добру людину, яку я знаю дуже давно. Друзі, у мене в гостях Влад Грезів. Привіт. Радий бути в гостях. Владислав Грезів – український проєктмейкер, уродженець Хрустального на Луганщині, співзасновник освітньої ініціативи «Змінотворці», засновник рекрутингової платформи «Лобі X». Хрустальний, а я, знаєш, звик, що це Краснолуч все-таки. Перейменували після 15-го року, але мені рідніше ще місто. Красний Луч? Ну давай хоча б Красний Промінь, нехай це буде. Це, да, декомунізація, яка... З Радянщини. Да. Але, знаєш, всі там питають, а чому Хрустальне, а не Кришталеве? От я теж тепер не розумію, чому. Давайте напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Як правильно називати? Да, як називається. І може хтось ще з мого рідного міста маякує. Знову срач, ми пас, говорим про хороше, це хух подкаст, і дихається легше. Як ми з тобою проговорювали перед цим, ми тут намагаємося знайти щось хороше, позитивне, що відбувається в нашому суспільстві. Треба визнати, воно є, воно дійсно відбувається, іноді попри складнощі, попри критику, попри купи різних проблем, але тим не менше ми як суспільство рухаємося вперед. Я затятий оптиміст, тому я знайду для тебе контент. Огінь. Тоді поділися, будь ласка, кількома новинами, от які ти згадаєш, дуже хороших, які ти чув, бачив, читав на цьому тижні. На цьому тижні? Може, це на тому тижні, звісно, було, але нам треба свіженьке щось. Ініціатива президента про збільшення безперешкодного
безперешкодної можливості виїжджати за кордон для призовників з 18 до 22 років. Ну, я вважаю, що це позитивна ініціатива. Головне правильно її запакувати, продумати і реалізувати, бо є велика проблема і через війну, через істерію батьків старшокласників в школах. Це те, що ми дослідили в змінотворцях, що дітей вивозять там в старших класах без їхнього бажання. І це не окей. Ця зміна норми може врегулювати це і трошечки покращити Розкажи, ситуацію. будь ласка, які ти плюси бачиш? Так, ми розуміємо, що в країні йде війна, потенційно це мобілізаційний ресурс, і багато хто його розглядає як в першу чергу мобілізаційний ресурс, а потім все решта. Мгм. Розкажи, от все решта, що поза дужками завжди залишається. Чому для нас, як для суспільства, це важливо? І чому саме цю молодь треба допомогти їм залишитися і не, скажімо так, не підштовхувати їх? Ну, от знову ж таки, цієї категорії громадян по кількості критично мало в суспільстві. Її, умовно кажучи, потенціал примусової мобілізації цієї вікової групи, він не дасть такого вихлопу, як би ми хотіли. І це приблизно про які цифри йде мова? Ну, приблизно. Ну там, якщо я не помиляюсь, то хлопців 250 чи 300 тисяч взагалі. Але є ще там відсоток, де 25 яких, ну, які виїхали, і ми зараз цю статистику взагалі не бачимо, виїхали ще в 22-23 роках. Треба перевіряти, але це в демографічній піраміді просто найменше, найвужче місце в структурі нашого суспільства по віковій цій піраміді. І ну, це перша частина. Друга частина, ну, ми в будь-якому випадку воюємо за майбутнє, і для того, щоб це майбутнє було, майбутнє це завжди про молодь, про людей, які будуть дорослішати і брати відповідальність за цю державу, які будуть відновлювати країну, які будуть тут жити, будувати майбутнє, інституції, брати на себе відповідальність, коротше, розвивати всі сфери життєдіяльності нашої країни. Якщо ми, умовно кажучи, знизимо кількість одного покоління до просто незначної частини, то у нас буде провал в суспільстві в певний момент. У нас там будуть або сильно старші, або сильно молоді. І там в якийсь момент, коли ця категорія громадян мала би мати найбільш продуктивну свою період своєї діяльності для того, щоб працювати в усіх сферах, їх просто не буде. І в нас будуть або пенсіонери, типу, брати на себе цю відповідальність, або молодь, яка ще не готова там до такої продуктивної праці, там і не має досвіду, і відповідно буде супервеликий дисбаланс. Тому треба, очевидно, що війна це складно і багато складних рішень має ухвалюватись, але баланс потрібний. Ясно, що потрібно поповнювати Збройні сили, але у нас сьогодні ще доволі великий потенціал мобілізаційний є в категоріях старших громадян, який просто не реалізовується, тому що це складно, ця політика складна, цим непопулярно займатися, це не сильно додає електоральних балів, і ця проблема, ну, типу, вона давно існує, з 22-го року нічого практично не відбулося в цьому напрямку. Ось там от є точно потенціал, який з точки зору балансу для стратегічного розвитку країни не нашкодить. Ну, але молодь, особливо ця вікова група, не вирішить нічого. Це дуже складна тема, насправді. Як, на твою думку, не знаю, маючи доступ до створення якоїсь законодавчої бази, може якихось ініціатив, грантових програм тощо, як би ти, ну не знаю, кілька кроків опиши, яким би чином ти утримав молодь в Україні? Ми провели, Якби- в змінотворцях, у нас є великий ціннісний тест, його проходять всі діти, які там з нами зустрічаються. Я особисто об'їздив більше 300 шкіл в сільській місцевості за там 2 роки нашої діяльності. І в кожній школі нам збирають старшокласників 9-11 класи, і ми там проводимо цей тест. І потім у нас от скоро будуть опубліковані результати. Станом на сьогодні, це тільки сільські школи, але це всі області по Україні. Майже 8 тисяч респондентів, 47% дітей бачать своє майбутнє в Україні, 40% за кордоном, решта не визначилася. От така от ситуація. Це, в принципі,
Наскільки свідомі у цих 40% за кордоном? Вони щось конкретне або просто кажуть, не хочу бути в Україні? Воно там потім ще корелює. У нас є там питання про чи вважають вони, що ситуація в Україні буде покращуватись, погіршуватись, і чи бачать вони можливості в Україні, наприклад, чесно заробляти великі кошти і так далі. І так далі. Тобто там все дуже погано. Молодь не відчуває, що тут є, ну, оця от 40%, що тут є для них перспектива, що для них тут є можливості. Ясно, що безпековий аспект. У них створений ілюзорний образ закордоння як якогось містичного місця, де все добре, де є... Це інстаграмні сторінки, да? Де, типу, буде краще, де будуть гроші, будуть умови і так далі. І це, ну, дуже викривлена насправді реальність. Спілкуючись з цими дітьми, я розумію, що ця картинка, ну, викривлена, і для ще багатьох там, от в західних особливо областях, існує просто місцевий якби тренд, коли це, знаєш, я там класично там пішов в школу, потім там, не знаю, на роботу, сім'ю, там тра-та-та. А для них пішов в школу, виїхав за кордон в Чехію на будівництво, і це от там буквально з одного села всі так роблять. З іншого села там їдуть в умовну Угорщину, з іншого там в Польщу. І це просто як якийсь такий соціальний конструкт, він теж на них впливає, батьки нічого поганого в цьому не бачать. І це, ну, звичка. Точно треба втручатися. Ясно, що на це ресурсу мало, треба працювати з молоддю, треба працювати з зміною цих переконань, бо, ну, вони неправдиві. Насправді не супер набагато буде. Ну, тобто, дивлячись, що ти шукаєш, але знову ж таки, я вважаю, що в Україні українець, українська молодь може реалізувати себе якнайкраще, знайти всі можливості, які є. У нас насправді їх дуже багато. І жити щасливе, адекватне з точки зору фінансів життя. Ще більше проєктів, таких як умовна академія лідерства, Пласт, змінотворці, ще більше уваги держави до цього питання. Є просто деякі села, де навіть школи, там їхні будівлі, там на прикордонні з Румунією не введені в експлуатацію, де школярі говорять на уроках румунською мовою, де з румунського міністерства освіти привозять зошити їм як гуманітарну допомогу. А директорка водночас мені каже, що від нашої держави там асигнувань ніяких нема, у нас тут купа проблем і так далі, і так далі. Ну що, закінчуємо наш чудовий позитивний подкаст. Ні, насправді я радію, що ми можемо обговорювати і назовні виносити такі проблеми, бо ми не в рожевих окулярах. Дивись, у мене є позитив. Кажи. Спілкуючись з цією молоддю, я бачу, знову ж таки, я не знаю, яка там була статистика до вторгнення. Да? У мене там, ну, це місто Київ, у мене з моїх там однокурсників з Могилянки, там, ну, половина за кордон поїхала, але це, ну, трошки інша історія, вони всі там прагнули, хотіли, бачилися за кордоном, освіта і так далі. Я бачу серед молоді, з якою ми працюємо, суперсвідому молодь, суперпатріотичну молодь. На жаль, у багатьох, особливо дітей з сільської місцевості, хтось з батьків вже на війні загинув, на жаль, багато таких, або хтось з рідних, або прямо зараз служать. І в цих дітей, хочеш не хочеш, ну, формується такий стержень монолітний з точки зору небайдужості до України. Вони відчувають свою відповідальність, вони відчувають бажання, щоб ціна, яку там сплатили їхні близькі люди, вона не була марною. Серед цих дітей дуже багато дітей хочуть йти в сили оборони, хочуть йти там в поліцію, в ДСНС, хочуть якимось чином посилювати країну. Це для мене, ну, шалене натхнення, коли я бачу цих дітей. І вони задають тренд, який, зокрема, в підсумку от проявлявся недавно на протестах, які були по НАБУ і САП. Якщо говорити про найбільший оптимізм і позитив за останні там тижні, місяці, це були ці протести, вибач, я перепригну на цю тему, коротко зачеплю її. Я як людина з досвідом в активізмі і там після Революції Гідності, не знаю, сотні чи тисячі вуличних акцій організовував і виходив, і виводив людей.
Я коли побачив нові обличчя і наскільки їх багато, які це свідомі, щирі, хороші, добрі люди, що це молодь, нове покоління прийшло на заміну тим, хто тоді виходив. Я ще жартував, підходив до вуличних фотографів і репортажників, які працювали як от на цих протестах, так і там раніше. Кажу, ну що, нарешті є новий Пізнаєте обличчя. когось? Ага. Кажу, що нарешті можна когось новенького пофоткати. Мгм. Коротше, всі прям в усіх чатах цих активістських, всі супер тішились, що нове покоління є, Мгм. воно не байдуже. Це нас зарядило на оптимізм. Майбутнє є, воно однозначно буде хорошим для України, бо з такою молоддю, з таким поколінням ми точно матимемо це майбутнє і переможемо, і все буде добре. Це хух подкаст, і дихається легше. У мене є тоді з приводу цього класна новина. Давай. Українським студентам підвищили стипендії. Ну, бачиш. Це якраз такі от історії, коли ми говоримо про те, що ми можемо зробити. Я згадую себе в студентські роки, і я пам'ятаю, що ти як студент приходиш в університет і розумієш, я хочу сюди завтра повертатися, мені тут цікаво, навколо цікава молодь чи ні, мені подобаються викладачі чи ні. Мгм. І відношення до мене. І фактично, я думаю, що ми як держава в першу чергу маємо створити оці умови, в яких, вибачте, студенти будуть приходити в теплі аудиторії, будуть навчатися сучасними технологіями і сучасними викладачами, І програмами. з сучасними програмами і так далі, і так далі. Дуже багато і треба інвестувати. І це стосується не тільки, я би сказав, університетів, і шкіл в тому числі, але просто школи трошечки все-таки зачепила реформа, особливо там молодші класи. Ну, все в процесі, да. Да, Нова українська школа рухається, є хороші позитивні результати, але ще багато над чим треба працювати. Досі і ми залучені в роботу з Міністерством освіти. Є позитивні тренди, але це дуже важко, це величезна система. Для мене великий біль, що в нас педагогічний корпус. Це люди, яким треба пам'ятники ставити. Я десь на 5-ту поїздку, коли ми кожен раз, коли приїжджаємо в школу, ми десь півгодинки говоримо з директором і дізнаємося про локальний контекст, які там виклики і так далі. Це люди, які давно вже забули, як вони прийняли цей шлях, цю долю інвестувати своє життя на освіту молоді. Без освіти молоді майбутнього не буде. Вони це, як ніхто інший, знають. І ти просто захоплюєшся цими людьми. Вони з величезною відповідальністю і кримінальною, і матеріальною за супермаленькі гроші працюють і роблять це. Дуже велика потреба є в тому, щоб професію вчителя зробити знову престижною, високооплачуваною, щоб створити умови. Я вже навіть не буду зараз занурюватися в те, які виклики є і чи багато молодих вчителів є. Зараз є трошечки, звісно, тренд через, власне, мобілізацію. Трошки більше стало хлопців-вчителів в школах, і це теж насправді ок, бо у нас історично ця професія жіноча, а це так чи інакше впливає на ідентичність, на певні цінності погляду. Було як фізрук і трудовік, це чоловік, а все інше фізик. Максимум. Зараз ситуація трошечки покращується, але не настільки, наскільки хотілося би. Словом, оце теж фокус уваги, бо все починається з освіти. Що треба робити, щоб молодь лишалась в країні? Все почнеться з освіти. Звісно, сім'я відіграє фундаментальну роль, виховання, батьки. Тут ми не сильно можемо втручатися як громадський сектор, як держава, це приватна територія. Да, ми можемо щось пробувати, але це не системна буде історія. На рівні шкіл, звичайно, ось тут, слава Богу, що з'явилась громадянська освіта, з'явилась підготовка по захисту України. Це все потрібно для того, щоб розкривати ці фундаментальні речі. Я знаю, що з історією зараз теж відбуваються реформи, які перешивають, в принципі, розуміння того, хто ми, де ми,
яка Україна, чому ми опинилися там, де ми є, і чому там суспільство і вся ця історична тяглість це все важливо. Я думаю, оце буде фундаментально впливати, якщо освіта і шкільна, і далі, як ти правильно кажеш, можливості університетської освіти будуть на високому рівні, молодь буде лишатися. А якщо казати в цілому, в чому відмінність вашого підходу з всіма іншими підходами навчання у Змінотворців? змінотворцях? Ми поставили дуже таку амбітну мету. Ми хочемо компенсувати те, чого не робить сьогодні школа. Ми хочемо, щоб усі діти розуміли на базовому рівні, але комплексно, як влаштований сучасний світ. У нас є 12 курсів про ключові сфери, з яких складається сучасний світ. І пройшовши кожен курс, дитина розумітиме, як влаштована ця сфера, як вона працює, взаємодіє з іншими на базовому рівні, але комплексно. В неї не буде жодних пробілів розуміння того, яким є сучасний світ. Хочеш зануритися глибше, зрозуміти там в деталях, це вже інші якісь там навчальні програми. Але ми даємо цю базу для того, щоб світогляд був комплексний і не було таких от пробілів. Водночас це допомагає дітям з'ясувати, які є можливості, асортимент, професії, бо для них дуже актуально там старшокласників питання там профорієнтації, куди поступати, в який університет. 99% роблять інтуїтивний вибір. Досі. Це теж наше дослідження. Да. Той 1%, який робить щось більш свідоме, діляться на дві категорії. Перші... Помилився і ні. Ні, на перших впливають батьки. Ага, Там ідуть по шляху батьків, а на других впливають серіали, TikTok або там якийсь фільм надихнулись, і... Бачите, серіал і TikTok. Оце наша ключова Цікаво, задача. які серіали. Не знаю. Ясно, якісь профільні там, не знаю, про якихось детективів, мабуть. В сенсі такому, набагато ширшому, не навчальних серіалів. Окей. Да. Оце наше ядро нашого продукту, оці 12 курсів, але навколо цього дуже багато всього. Ми організовуємо табори, інтенсиви в селах, там, стажування, менторство, купа всього. Я хочу розповісти вам про наступну новину. По-перше, я про гроші, знаєш, про хороше. ЄС передасть Україні 1,6 мільярда євро від заморожених активів Центрального банку Росії. Це нарешті виконується рішення судові, по яких єС передає нам гроші, якщо не помиляюся, заарештованих активів в Криму, які Росія вкрала, Ощадбанку, і відповідно. Позитив. Мені подобається. Розкажи, я знаю, що ти теж брав участь в обговореннях цієї нової, як на мене, офігезної інформаційної кампанії Азова. Так. Розкажи, що ти про це все думаєш. Мій, моя в Азові, назвемо її, якщо можна так. Я супер сильно щасливий, що Азов зробив цю кампанію. Вчора зустрічалися з авторами, вони там ініціюють з нами певний проект, скоро побачите в продовження цієї історії. Теж прийшли, кажуть, Влад, бачив, як ти там в треці писав на підтримку нашої кампанії, там воював з ухилянтами, яких це затригерило сильно. Я кажу, окей, бачите, можна в соцмережах коментарями тригернути якісь нові співпраці. Окрім цього, ми супер сильно поважаємо Азов і працюємо там дуже давно по багатьох напрямках і по рекрутингу. Я дуже радий, що ця кампанія відбулася. Вона, звичайно, була гострою, звичайно, була такою, яка спровокувала великий резонанс, багато уваги і горіння купи дуб. Але це, я вважаю, було дуже корисним для нашого суспільства і є. Азов підсвітив об'єктивну реальність, в якій ми живемо. Всі ці ролики, які вони випустили, це про те, що насправді відбувається. Хтось мені там каже, що десь там є якесь там вихваляння безпосередньо Азову, я його там не считав. Да, ясно, що якби там, умовно кажучи, це була кампанія більш узагальнена, типу «Мій в армії», і якби це взагалі Міноборони зробило, це, тоді б було більш, скажімо так, очікувано правильно, але
оскільки там Міноборони не робило подібних комунікацій ніколи, знову ж таки, знизу вгору у нас іде ініціатива, от знизу конкретний підрозділ проявив себе, він насправді зробив роботу не в інтересах свого підрозділу, він зробив роботу в інтересах суспільства. Запустив цю дискусію, люди почали міркувати однозначно про себе, про свої вчинки, про своїх рідних. Ця дискусія понеслася в цих соцмережах, вона ще не зупинилася. Досі там на кухнях, в офісах обговорюється, хто як до цього ставиться. І це добре, що це починає проговорюватись, люди про це думають, рефлексують, шукають відповіді, бо там все дуже просто. Чорне-біле, один вибір, інший вибір. Все зрозуміло, і пошук відповіді на питання точно на користь нашому суспільству. Я тут ще теж додам, якщо казати от просто виключно з професійної сторони, поки не беремо яких-то інших контекстів. З професійної сторони це чудова піар-кампанія, в якій була ідея провокувати обговорення і спровокувати увагу до себе, і це спрацювало. Фактично, це просто один із найкращих прикладів останніх, там, якщо казати от взагалі про рекрутинг як такий. Тобто це до того ж я не знаю, чи можна казати про Азов, що це приватна ініціатива, але я знаю, що вони самі, у них є продакшн, вони самі знаходять під нього гроші, можна сказати, приватна все-таки ініціатива. Низова. Да, з точки зору армії. Низова. Тобто, як ти правду кажеш, фактично би подібними кампаніями мали би займатися Міноборони, але... Умовно кажучи, Редіс не мав погоджувати це з командуванням Нацгвардії, от на його рівні це погодили і все. І це відбулося. Да, і якщо казати про те, що відбувається обговорення в мережі, можна сказати, по-перше, я дуже спокійно ставлюсь до обговорення в мережі. По-перше, я завжди продовжую діалог тільки з людьми, у яких на аватарках є конкретні люди і конкретні прізвища. Тоді є сенс щось проговорювати. Але в соціальних мережах, як ми бачимо, дуже багато людей, які можуть бути спокійно і псошками, русні, дуже багато задоволених, незадоволених в Україні, не в Україні. І тому я вважаю, що якщо ти хочеш висловити, покажи, хто ти, скажи, чому ти так думаєш. А якщо ти там під якимось там закритим ніком щось своє, окей, сказав, але в даному випадку ця думка не дуже важлива, просто тому, що хотілося б зрозуміти, хто ти є і як ти проявляєш себе в цю війну. Я за ці дні рекордну кількість ботів забанив в Твіттері і в Threads, прям рекордно. А потім мій колега, там це якраз розказує мені, він там спостерігав, що є просто сайт, на якому ти купуєш ботів. Тобі скидають там логін, пароль, навіть кукіси скидають, щоб тебе не вилогінювало. І там середня ціна нормального бота, там рік реєстрації до 22-го в Твіттері щось 15 гривень за аккаунт, в Threads $3 за аккаунт. Але все одно я їх баню, тому що інші люди ж не всі там будуть... Да. Вони, по-перше, не всі це розуміють, і, по-друге, тут же ж в чому проблема, як ти правильно кажеш, ворог, він же не зупиняє... Якщо тут треба розуміти набагато глибшу проблему. Ворог завжди працює на упередження. В той момент, коли ми зараз це проговорюємо, ворог зараз в якомусь кабінеті планує наступну яку-то інформаційну атаку на українців, для того, щоб зневіра і всі 300 років, які ми говоримо, що у нас з ними відбувається війна, всі 300 років, всі перемоги, які відбувалися Росії над Україною в ті часи, відбувалися завдяки внутрішньому розколу. Абсолютно всі. Не було жодної перемоги, в якій би вони не використовували такий метод. І вони саме тому продовжують на нього навалювати, настільки великі гроші туди вкладати, бо вони знають, що українці саме між собою завжди будуть щось ділити, завжди щось обговорювати. Але як тільки українці починають знаходити яку-то важливу для себе тему, яка їх об'єднує, все, одразу вони там навалюють, дай Боже. Да, вони підходять цілісно, абсолютно вірно. Жодного разу Росія не перемагала Україну на полі бою. Вони завжди хитали ситуацію гібридними методами, намагались там посварити, розколоти. І дуже добре, що Офіс президента і українська влада, це підсумками тих подій по НАБУ і САП, усвідомила, що це великий ризик втратити консолідовану підтримку суспільством президента. Це дуже важливо, щоб довкола нашого лідера, верховного головнокомандуюча, була ця консолідована єдність. Да, ясно, що ці події трошечки пошатнули, але їхня реакція компенсувала, все-таки повернула цю довіру. Нам треба триматися купи далі.
все так. Оця рекламна кампанія, якщо відкинути реально тих там сотні, тисячі ботів, які влізли в неї, я бачив реальних людей, які теж, типу, були проти і маніпулювали, і там різними речами займалися. Я з ними вступав в діалог, спілкувався. Я все одно позитивно оцінюю. Ну, це ті, хто проявився в соцмережах, я позитивно оцінюю всю цю дискусію і не думаю, що це прям призводить до розколу. Я навпаки бачу, що ті люди, які в армії або для армії ще більше згуртувалися, ще більше відчули можливості гордитися тими, хто служить, своїми рідними. Це дуже важливо, особливо коли ти там мало маєш для оптимізму якихось причин, в тобі ця реклама трошечки підкинула типу таких хороших позитивних емоцій. Навіть я спілкувався з тими, хто мають, на жаль, загиблих, хто служив в Азові. Їх це не тригерить. Навпаки, вони так само відчувають гордість за своїх рідних, які зробили цей добровольний крок і захистили країну. Я думаю, що ми ще далі матимемо розвиток дискусії довкола цієї кампанії. Я думаю, вона прикінцево однозначно має лише позитивні наслідки для суспільства, бо ці теми треба не замовчувати. На жаль, державна система не змогла запропонувати якусь справедливу систему мобілізації. На жаль, багато чого падає на особисту відповідальність і гідність кожної людини робити той чи інший вибір. І такі кампанії, вони правильно працюють для того, щоб до кінця визначитись, на якій стороні твоя гідність. Це хух подкаст, і дихається легше. У мене є клопотенківська новина, я Вау. її назвав. Що там вже робиться? Новина наступна. 2 українські страви увійшли в рейтинг найкращих каш світу. Він цим займався? Ні, я просто чому я так називаю Клопотенківська? Ну, бо А, Клопотенка постійно просуває українські страви в Ні, світі. Женя молодець в цьому плані. М, Він взяв свій я- фокус. На свій сором Ага. першу коштував і знаю, що це, а другу я навіть не чув. Що там? Перша – це український банаш. Ну, це класна справа. І Сергій радій зараз. Я знаю, що ти його дуже любиш. Ми коли на Закарпатщину Колєсніков? кудись приїжджаємо, да, Сергій Колєсніков каже: "О, банош, давай!" А друге називається Колево. А ми там потрапили в рейтинг 11 і 30 місце. Банош на 11-му місці каш світу. От прям новина, яка мене прям в Києві, от ця новина вже трошки радієш такому. У Києві почали облаштовувати перший безбар'єрний маршрут до головного військового клінічного шпиталю. Це одночасно і позитивно, і така, знаєш, в кінці цієї новини 2025 в кінці цієї новини так і хочеться дочитати, чому тільки зараз, да? Але я все-таки радію. Я, наприклад, очима викликав на Лук'янівці подібну, скажімо так, інклюзивну зону і інклюзивну площадочку біля шпиталю. 10 років я чекав, що вона там з'явиться. Ну, от вона в цьому році теж з'явилася. Клас. Тому Щось відбувається. щось відбувається. Але ж, знов ж таки кажу, ми як суспільство маємо постійно пам'ятати, що тиск на владу важливий і він працює. Я думаю, що, знаєш, це вже ми боремося з наслідками. Я про те, щоб упереджувати, треба підходити до обрання людей на посади з розумом. Як зробити це? Я можу сказати тобі, ми зараз готуємо один проєкт, сподіваюся, він отримує відгук від наших донорів. У нас є така ідея, і ми зрозуміли, що є зараз прошарок молоді, які в своєму житті ще не були на жодних виборах і не брали участь в політичних процесах. Клас. І Зробити для них вибори такі, да? не зовсім, поки не буду підсвічувати всю задумку проєкту, але от в цьому напрямку ми зараз думаємо. Я сподіваюся, ми хочемо навпаки показати, як відбувається цей процес, щоб вони теж її собі занадто не ідеалізували, розумієш? Бо коли починаються виборчі кампанії, це зазвичай бруд, чернуха, яка та, ну і Та це вже, не так, що вже дехто це не працює. отак от відбувається все. Вже дехто працює на вибори.
Да, в тому числі. На Тому жаль. ми хочемо це підсвітити і показати, що насправді що може бути на виборах. Треба, щоб професійні, свідомі люди усвідомлювали, що їм треба брати на себе відповідальність, лідерство, довкола себе гуртували людей і заявляли про свої кандидатури. Нам потрібні спроможні, адекватні адміністратори, які вміють будувати процеси, а не просто володарювати. І тут до того і йдеться, що ми маємо обирати таких людей на там посади, аніж просто симпатичних і відомих. В Україну доставили відремонтований Петріот, який ремонтували німці, Окей. який вже вразив цілі. Супер. І тут треба про що розповісти, що насправді мало хто про це задумується. У Петріота є все-таки багато ну, типу, в цій батареї багато різних установок. І якщо там нема, наприклад, радара, то в принципі всі ці пускові не можуть ні знайти цілі, ні Так. за нею слідкувати, і Так. відповідно не може побачити ці пуски і так далі. Тобто, Так. фактично, вивівши один елемент, вся ця батарея стає нікчемною, або цю батарею, якщо це можливо, приєднують до якоїсь іншої частини. Угу. Фактично, розуміючи це, ми бачимо, наскільки залежно, і навіть такі досконалі системи, як Patriot, яка може багато чого збивати, потребує уваги, в тому числі в ремонті. І німці сказали, а ми можемо, і відремонтували нам цю систему, бо більше вже і вразила ворожі цілі. Є ще в мене доповнення позитивне. Окрім Петріотів, ну і залежність від наших партнерів, ясно, що це там високоточна зброя, там тільки балістику вони збивають, але, ну, типу, я не знаю, вже вчора згадував щось. В Київ шахеди вночі не залітають масово, як там пару тижнів тому, але Мгм. бачите, ну, реально велика проблема з ними. А позитив в мене в тому, що є нові виробники. Ми працюємо, зокрема, з такими, які вже довели технології перехоплення шахедів дронами до дуже автоматичного рівня, і відсоток збиття понад 70 є. І вже це серійне виробництво, і вже на озброєнні, і вже прям дуже Використовується. хороші результати. І окрім цих, які вже на озброєні дрони, і є як мінімум два виробника, які там дихають в потилицю, і теж там якби. А якщо ти можеш сказати приблизний цінник одного дрона? Приблизно хоча б. По-моєму, $5000. Одне збиття шахеда нам коштує Так. $5000. Ну, просто це я для чого Це питаю? Для супер того, дешево. да, я для чого питаю? Для того, щоб коли ми збираємо на дрони, на шахедарізи і будь-які інші ініціативи, ми розуміли ціну. Там не ті. От те, що зараз збирається там фондами, це не на ці дрони збирають, це на інші перехоплювачі збирають. А от ці, які я говорю, це один із виробників, з якими ми працюємо, це типу по державному контракту. В них ще немає можливості прям всім. Угу. Вони масштабують. Масштабуються. Да. Ну, це круто, якщо у них вийде дуже швидко масштабуватися. Але Помагаємо їм. Але от в тему класних новин, от якщо я вже за шахедаріз зачепив, про класну молодь. От співачка Віталія Грицак на Тернопільщині отримала премію від Кабміна. І всю цю премію в розмірі 38 450 гривень відправила спільноті Стерненко на Русаріс. Молодець. Це от та молодь і та свідома молодь, яка, я не знаю, я би, напевно, якби я в студентські роки виграв премію від Кабміна в 38 тисяч гривень, боже, це неймовірні гроші. Мгм. І це досягнення, і це дуже круто. Бачиш? І- Отаке майбутнє у нас. Така молодь. І Клас. така молодь. Я пишаюся, що я живу в цій країні. Насправді, ми дуже часто в нашому робочому чаті, в Шутамі це обговорюємо, що коли ти читаєш такі новини, у яких от мурахи там вкриваєшся від якихось новин, такі думаєш, боже, це неможливо. І я, напевно, завтра прийду на роботу і буду читати яку-то новину, мене вже так не зачепить. І все одно приходить яка-то новина, яка постійно тебе Та накриває. українці неймовірні. Постійно так накриває, ти такий думаєш, звідки стільки любові всередині цих людей? Отак от такі часи загартовують таку молодь, це круто. Це хух подкаст, і дихається легше. Я запропоную тобі зараз Так. кілька новин у вигляді смайлів. Опа. А ти спробуй в свою чергу вгадати, яким би міг би бути заголовок статті, припустимо, на Укрправді
або на шотамі, або будь-де. Наша там. Зазвичай оберу якусь дуже просту поки для розігріву. А Ну, це воно- стандартна рубрика? це звичайна стандартна рубрика. Фу-фу-фу. Добре, ну що я можу сказати? Тут, значить, сили оборони уразили нафтопереробний завод на Росії, і він к херам згорів. Все правда, я навіть не уточнював, які саме, бо на цьому і на тому тижні було дуже багато багато уражень. вражень. Да, і я вирішив, сили оборони вразили будь-який нафтопереробний завод на Росії, і там красиво палало. Ну, бачиш, ти вже розбираєшся в цій рубриці, але Я думав, що я не впав. да, розбираєшся в цій рубриці, але так оця новина прям, ну, top of the top, top of the top of the top. Десь заборонили працювати російським журналістам, мабуть. Ну, Або викинули якусь їхню стрічку з якогось фестивалю в сміття. да, це теж приємна була б новина, але це не вона. Блін. Ну, підказуй тоді. Підказую тоді, якщо ми візьмемо перший смайлік і спробуємо це перевести в якийсь відеосервіс, скажімо так. А, заблокували там щось чергове, да. Що ж заблокували? Давайте я згадаю. Ну, якийсь, YouTube уже давно заблокували. Жінка-брюнетка, пропагандистка, яка живе в Росії зараз. Все, Діані Панченко делітнули її YouTube канал. Та пішла. Кончена мразь. Да. Не просто Боже, це заблокували, а видалили да, канал. Це така мразота, звісно. І бачу, що підхопило там знову це, ботівська мережа, маска, і починає з нею там щось спілкуватися в тому Твіттері. Ну, я їм написав, що вони ідіоти, і нормально. Я свою громадянський реплай на твіт зробив. Даємо трошки легше. Легше. Трошки легше. Домовилися, що, значить, за німецькі гроші купується українська зброя. Ну, І потім будемо використовувати цю зброю. Ну, це по проєктах цих від Міноборони, що можна закуповувати нашу зброю. І на цю закупівлю НАТО у USA закупає. Все правда, так. Ну, бачиш. І Трамп же ж сказав, що і там незалежно від переговорів на Алясці, далі цю опцію вони лишають доступною, щоб продавати. Ну, дай Боже, дай Боже. Я просто все ще досі не дуже розумію, що відбувається там, тому... Шизофренія. А це прям Ілля Забарний Ілля в Забарний ПСЖ в ПСЖ. в вишиванці підписував, у мене тупо така сама вишиванка, красунчик, і не підписався в Інстаграмі на усіх підписався членів команди, окрім єдиного руснявого чоловіка. Сафронова, чи як він там. Да, ну, я думаю, що йому Красава. недовго лишилося в ПСЖ. Забарний красава, реально дуже хороший футболіст, відомий, Другий професійний. найдорожчий він перейшов за 63 мільйона євро. 63 мільйони. Це вікно трансферне в ПСЖ, Да. а перший, не знаєш хто? Перший був Мудрик. Другий найдорожчий з українців. Так, Все, да, поняв, з українців, так, мається на увазі. Ні, у нас, попри всі складнощі з розвитком національного футболу, хоча сьогоднішня команда Асоціації футболу на чолі з Шевченком стараються, все одно молодці наші хлопці, попри все. Слухай, ну і перезапустилася ліга, якщо казати, нові Так. обличчя в лізі, Так. епіцентр, які-то такі назви. Я пам'ятаю, що я от відкривав там 10 років турнірну сітку, дивився, і я бачив, що там одні й ті самі назви. Так багато нових команд, і це дуже круто. Тут теж треба розуміти, через обмеження НБУ на виведення капіталу за кордон гроші тут накопичуються, і люди, які багато заробляють, зокрема, почали інвестувати в футбол, але це вже нові люди, це не Суркіси. Це не Суркіси з Медведчуком. Мгм. Я нагадую, Динамо Медведчуку належить досі, по-моєму, на 17%. І це, уже нові люди, і тому приємно бачити, як ті Карпати зростають, як Полісся зростає. До речі, у мене друг, це тобі зараз буде смішно, у мене мій друг працює з Карпатами, вони там діджитал роблять, і він мене покликав на закриття сезону попередньо. Я був там на стадіоні, матч був з Зорею Луганською. Ого, І, так. значить, від результату цього матчу залежало, чи Карпати вийдуть в Кубок конференції, по-моєму, новий там. Так.
Там ще був паралельно матч Полісся. Ну, коротше, їм треба було вигравати Зорю, а ми, типу, сидимо в віп-ложі, там купа поважних галицьких панів, типу, і я йому кажу, ну, ти не кажи, що я з Луганщини, типу, і, коротше, Зоря виграла 2-3. І ти тихесенько Я радів, таке да? сидів, а потім ми пішли там ще в кімнатку, типу, як то кажуть, це горе трошечки там гамувати, там поспілкуватися. Я кажу, не кажи, що я з Луганщини, типу, недоречно зараз це буде. Карпати, на жаль, не пройшли. Але добре грали, ну, але Зоря справедливо тоді перемогла. Я це вперше я був на футбольному матчі після повномасштабки. Я радий, що український футбол з новою силою, з новою енергією, ще б, звісно, в Динамо змінити власників. Ну, над цим попрацюємо. Але от про вивід капіталу буде якраз таке пов'язана з цим цікава новина. Угу. Я поки не підказую. Київстар вийшов на якусь цю біржу фінансову в NASDAQ. Америці. На NASDAQ. Да. Прикиньте. Ну, так, це, до речі, хороше рішення, як працювати з цими надлишками, щоб торгуватися на біржах. Да? Вийти на біржу, по-перше, це перша українська, яка взагалі на американській біржі торгується. Ага. По-друге, вони через торгівлю хочуть залучити більше коштів. І ми це в минулому вже році було, вони ж придбали Уклон, і вони, я так бачу, що вони активно хочуть діджитальні напрямки свої розвивати, в тому числі купівлі цих компаній. Це дуже класний спосіб і вкладати, інвестувати в країну, не виводити гроші скажімо так, в сіру, як зазвичай це відбувалося раніше. Треба тільки розібратися, що там з Фрідманом і його часткою в цьому бізнесі. Ну, бачиш, І його паспорт. Бачиш, влада є коментарі. У влади є завжди добре, коментарі. Але це справедливі коментарі. Але, добре, якщо говорити про позитив, то він все-таки у Львові народився. Це хух подкаст, і дихається легше. Переходимо до Бліца. Опа, Да. Це теж несподівана рубрика. Ніколи у нас ще такої не було. навіть у Бахматова. З тобою будемо її вперше пробувати. Давайте. Отже, відповідаєш як хочеш. Скажу чесно, в мене ще ніколи ніхто віршами не відповідав. Ну, раптом ти готовий. Окей. Як ти зберігаєш своє ментальне здоров'я і не плавишся від новин? Шукати підтримку в близьких, рідних, шукати сенс в тому, що ти робиш. Мене дуже сильно підтримують обидві мої команди, змінотворці LobbyX. Я дуже радію нашим успіхам, я дуже радію тим, що ці люди на своїх місцях і разом нам вдається робити те, що ми робимо. Це мене заряджає, рідні, близькі заряджають. І ще те, що я рекомендую, шукати хоча б якісь маленькі, але радості в буденності, з'ясувати, що вам якусь радість цю генерує, і пробувати її інтегровувати в своє життя хоча б час від часу. Складно, да, ми тут всі точно поплавлені, гарантовано всі травмовані. Мені кум дарував книжку, називалась «На уламках дитячих травм». Там на першій сторінці написано: все, що ви далі прочитаєте, не стосується суспільств, які у стані війни. Спасибо. Тому, але ми впораємося. Ми, звісно, потім будемо на багатьох майданчиках розказувати, як ми пройшли цей шлях і як ми витримали. Все буде добре. А ти от з таким обличчям це розказував, я спіймав себе на думці. Як виглядає щасливий Влад? Та я завжди усміхнений, насправді. Да? У мене, ні, я на позитиві. Звісно, коли щось трапляється погане, там, на жаль, хтось може там на війні загинути з там друзів, знайомих, ясно, що тоді, якби. Але загалом я бачу світло в кінці тунелю. І навіть, як би складно не було зараз, там, знаєш, якщо загалом там характеризувати ситуацію в країні, таке враження, що ми там далі десь нащупуємо там дно, потім знову балансуємо. І я вірю, що ми виберемося і там ухвалимо правильні рішення, все буде добре. І іншого не може бути, бо ми заслуговуємо на це. Українці сьогодні у фарватері найбільш високих цінностей цієї планети. Ми тут боронимо від зла. Ми тут стоїмо за свою гідність, за незалежність, за свободу, за справедливість. Ми показуємо всім цей приклад. Нами захоплюються за кордоном, нас поважають. І це не пусті слова, це в
проявляється в тисячах, сотнях тисяч рішень дуже конкретних громадян нашої країни, і це справді надихає. Ну, таке суспільство точно матиме хороше майбутнє, бо інакше весь цей світ треба просто викинути в сміття. Але він існує досі, тому все буде ок. Я би додав, що ти бачиш світло в кінці тунелю, але обов'язково перевіряєш, яке там прізвище стоїть. Хто на вході? Да, то хто на вході. Скажи, будь ласка, які 3 навички потрібні обов'язково сучасному підлітку в Україні? Фокусованість. Бо один із великих викликів не тільки для підлітків, уже і для там нашого з тобою покоління, оці всі перенавантаження інформаційне продукує величезний розфокус. Вміти фокусуватися, бо саме фокусованість дає результат в будь-якому проєкті, процесі, ініціативі. Вміння в діалог, вміння чути співрозмовника, вслухатися в те, що він говорить, аналізувати. І навіть якщо щось не подобається, пробувати з'ясувати іншу позицію, чому вона така. І треба бути спраглими до пошуку відповідей, вміти використовувати всі там інструменти, які сьогодні є, для того, щоб не лишатися в сірій зоні, в якомусь тумані, бути спраглими і з'ясовувати те, що тебе турбує, не чекати, поки воно саме якось розрулиться там, чи там в простраціях ходити. Це все дезорієнтує і непродуктивно впливає на людину, а от доходити до своєї відповіді і рухатись далі. Який пошук, коли ти запускав ще от на перших, в перший період, коли ти запускав LobbyX, яку позицію було шукати найскладніше в ті часи? Ой, це так давно було. В нас по рекрутингу саме ми почали працювати там, я пам'ятаю першу вакансію, яку я закрив, маркетинг-директорку. Ми знайшли, це була моя подруга. Перші По гроші. рекрутингу? Да. Прикольно. У нас ж просто розміщування вакансій, а я рекрутинг підключив. Це була перша вакансія по рекрутингу. Далі, так, щоб щось виділити, не скажу. Дуже швидко ця криза на ринку IT була, дуже багато було айтішних вакансій складних. А сьогодні все в оборонці, Мілтек. Зараз ми шукаємо інженерів, найрозумніших людей, які діптек знають, які знають наукоємні якісь рішення. Дуже важко з цим, але в Україні вони є суперталановиті, суперспроможні, які створюють інновації технологічні і новітню зброю українську. І це зараз один з найбільших запитів? Да, це в нас зараз величезний пласт нашої роботи направлений на це. Ми, власне, маємо теж дуже, до речі, про позитивне натхнення. Запустили серію подій, називається «Країна інженерів». Ви наші партнери, ми дуже вам вдячні. У нас вже була подія в Ужгороді, і буде в цих вихідних в Тернополі. І, знаєш, коли перший раз, формат же ж новий, і ти його тестуєш, і Ужгород, я дуже тішився. Зібралась дуже розумна спільнота інженерів, технічних людей, які з нашими спікерами, які там просто спікери — це люди, які після повномасштабки пройшли шлях в Мілтеку, побудували там продукти, на практиці, І я спостерігав, як вони спілкуються, як у них на одну тему говорять, дискусії, заглиблюються. Я там профан, розумію щось поверхнево, але я бачу, їм класно, їм подобається. І це, як, знаєш, ковток свіжого повітря був, що нарешті хтось приїхав там в цей обласний центр з цим контентом, дали можливості розказати про свій проект, запічити, отримати там фінансування чи там якусь підтримку виробничу. Позитив. Я побачив цих розумних людей, їх багато. На Тернопіль у нас уже в 1,5 рази більше реєстрацій, ніж на Ужгород. І я вже в очікуванні, що в Тернополі теж буде круто. А давай ще голосом скажи, будь ласка, що саме, бо нас можуть побачити, почути, кого ви шукаєте? Ми запрошуємо на країну інженерів будь-яких людей технічних спеціальностей,
Неважливо, є досвід в там, промислових якихось виробничих компаніях, в оборонних чи немає, неважливо. Якщо ви людина, яка шарить точні науки, яка, не знаю, була аматором в дитинстві або і досі там, ентузіастом, конструює щось своє, експериментує, приходьте. Якщо маєте інженерний досвід, тим більше приходьте. Якщо ви взагалі винахідник і у вас є якась своя розробка, ми шукаємо технологію перемоги. Є купа ресурсів, як посилити вас, щоб там довести до тестування на полігоні і потім впровадити, масштабувати і Путіна вбити. Ну, коротше, ми прям Тобто, фактично, запрошуємо. ви виступатимете як акселератор для подібних. У нас є партнери з числа там виробників, які можуть акселерувати. Мгм. А наша задача зібрати цих людей, разом потусуватися, розказати їм про можливості в оборонці. Бо ті, в кого нема проєктів, ми їх якби дуже Хантів. запрошуємо Мгм. долучатися, бо людей супер бракує, а кожна плюс одна людина, розумна, інженер в українській оборонці – це наближення нашої перемоги. Суперова ініціатива. Скажи, будь ласка, яку книгу варто прочитати до 18 років обов'язково? Я людина, яка не сильно багато читала, але я все-таки пораджу книгу, яку я прочитав до 18 років. Книга в багатьох викликає там різні реакції, але це Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Угу. Для мене це була вчасна книга в підлітковому віці. Вона може надихнути сучасну молодь на певні стандарти і вимоги до себе, які можуть бути виправданими для того, щоб бути спроможним, успішним і гідним сином чи донькою своєї країни. Скажи, будь ласка, от ви запускаєте ваше навчання, один з найчастіших запитів або найчастіших питань, от коли до вас приходять змінотворці. Чого прагне молодь? Угу. Чому навчитися? У нас з 12 курсів найпопулярніший курс – це стосунки, другий за популярністю – бізнес. Дуже зрозуміло нам, чому так, бо діти в першу чергу вирішують власні болі, які в них є. В селах, тобто стосунки, це там воно про все. Це у нас виключно дипломовані психологи викладають, про така суботи нема. Але, це і про стосунки з собою, з батьками, з вчителями, з друзями, романтичні, там все. Це такий міні-курс про психологію людини, для того, щоб розуміти себе, як це все працює. Звісно, у підлітків дуже багато питань по стосункам, тому вони приходять їх з'ясовувати, і це круто, розбираються з цим, і це дуже допомагає. Відгуки до сліз. І друге, гроші. Всі хочуть в селах, не скрізь економічна ситуація в сім'ях хороша. Діти хочуть жити заможне життя. Курс бізнес номер 2 і, по-моєму, номер 3, до речі, з 12 – це курс економіка. Їм здається, економіка для них – це теж про гроші, і вони і цей курс беруть, щоб закрити оці свої перші болі. А потім вже йдуть інші якісь там уже здоров'я, там держава, культура, різне. От такі запити. Скажи, будь ласка, припустимо, у тебе на кілька тижнів пропадає інтернет. Чим би ти зайнявся? Дивись, пропадає інтернет, і я живу в абстракції. Так, ти живеш в абстракції. Де немає війни в Україні? Припустимо, де немає війни в Україні, тебе ніхто не знає, ніхто тобі не телефонує, на вулиці тебе не впізнають і не кажуть, Влад, нам треба дуже багато людей, допоможи. Ага. У мене є кілька творчих ідей, які я б хотів втілити. В якому напрямку? Написати книгу? До речі, я би написав, можливо, якийсь лонгрід. Я в своєму житті написав одну лише колонку. І я підозрюю, це було акурат перед повномасштабкою, але опублікував уже після. Я думаю, що вже трошки накопичилося життєвого досвіду ще відрефлексувати, я б це зробив. Я би, можливо, сів би... Я давно там в підлітковому віці композиторством займався, писав музику, і у мене є відкладене бажання повернутися до цього десь пізніше. Я би, мабуть, взяв би, це теж одна з таких незакритих історій, я би, можливо, взяв би уроки фізики, я б хотів зануритися в цю науку глибше, вивчити
пару областей з фізики. Ще в мене є таке бажання, ну, в мене оце от про радості і про хобі моментні. Мене відволікає і там радість генерує якісна якась настолка. Я би хотів створити за мотивами війни в Україні. У мене вже є одна ідея настолку, яка може там умовно бути популярною в усьому світі і зокрема, бути таким теж м'якою силою просування інтересів України на планеті. Отак. Дуже прикольно. Ти зараз розповідав, співав себе на думці, що можна було би запустити щось на кшталт змінотворців, але для більш старшого покоління, от позакривати всі ці гештальти, написати лонгрід, спробувати, не знаю, хтось на барабанах хотів би Я пограти. впевнений, що це може бути хорошим сервісом, да, коли в тебе забирають реальний світ на пару тижнів, І ти такий, ти вирішуєш. що ти хотів Да, там? і все організовують. Да. Це як сервіс такий. Угу. Ну і останнє питання, складне питання. Яким би одним словом ти зараз описав Україну? Найкраще місце на планеті. Ну ладно, одним. Фронтир. Фронтир? Так. Друзі, це був Влад Грєзєв. Читайте добрі новини, підтримуйте ЗСУ. Дякую тобі за розмову. Дякую за запрошення. Знову срач, ми пас, говорим про хороше. Це хух подкаст і дихається